Анексія Криму, кібератаки в Європі та США і загроза світовому ладу. Прем'єр-міністр Великої Британії розкритикувала Росію. Про це вона сказала на тлі закликів перевірити, чи не впливала Москва на британський референдум щодо Брекзиту. Щоправда, сама Мей таких заяв не робила. Раніше ж подібну тезу озвучив політик-лейборист Бен Бредшоу. До нашого ефіру приєднується кореспондент служби Радіо Свобода Богдан Цюпин. Вітаю, Богдане. То що найважливішого сказала британська прем'єр-міністр? Лесю, можливо, важливим аспектом промови Терези Мей, прем'єр-міністра Великобританії, було те, що вона насамперед зібрала, так мовити, докупи усі звинувачення на адресу Росії, які накопичилися за останні роки, починаючи від України, анексії Криму і закінчуючи втручанням у західні суспільства. Але ключовою, можливо, була заява пані Мей у тому, що навіть після виходу з Європейського Союзу, після Брекзиту, Британія буде зберігати дуже тісні зв'язки з європейськими партнерами для протидії негативному впливу Росії. І це один з таких найважливіших моментів, що пролунав у промові Терези Мей. Лесю? Нещодавно Дональд Трамп зустрічався з Володимиром Путіним. Тоді американський президент, на відміну від Мей, сказав, що цілком довіряє російському лідерові, коли той заявляє, що не втручався в американські вибори. Як пояснити такий різкий контраст у позиції двох політиків? Я думаю, що пояснити можна це тим, що Дональд Трамп дуже особливий політик. Його погляди відрізняються від поглядів більшості західних лідерів. Його погляди на Росію відрізняються навіть від багатьох представників його власної адміністрації та керівників багатьох служб безпеки і розвідслужб Сполучених Штатів. Так що ця позиція особлива. Можливо, її можна пояснити тим, що зараз у США відбувається розслідування звинувачень про вплив Росії на вибори 2016 року. І фактично ці звинувачення підривають легітимність виборів, на яких переміг Дональд Трамп. Київ. Дякую, Богдане. Про останні заяви Терези Мей з критикою політики Росії розказав Богдан Цюпин, журналіст Радіо Свобода.